вчора близько 23 години на Полтавському шосе у місті Дніпро трапилась дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої троє людей загинуло, ще один був травмований. Було встановлено, що водій автомобілю Volkswagen мікроавтобуса рухався у напрямку селища Партизанське. В цей час він побачив попереду автомобіль МАН, здійснив намір його обігнати і допустив виїзд на зустрічну смугу. В результаті цього було зіткнення лобове із автомобілем Ford Focus, який їхав на зустріч. В результаті цього загинув пасажир та пасажирка автомобілю Ford Focus на місці. Водія автомобілю доправлено було до лікарні, де він помер. Пасажир автомобілю Volkswagen отримав травми і був доправлений до лікарні. Сьогодні поліцією Дніпропетровщини затримано чоловіка 94-го року народження, порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні ж йому буде вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбачено третьою частиною статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Також чоловіку буде обрана міра запобіжного заходу, де і допустив лобове зіткнення з автомобілем Ford Focus, в результаті чого якраз така трагедія – троє загинувших людей. Пасажири автомобілю Ford Focus 88-го та 66-го років народження –